зняти всі обвинувачення і негайно відпустити. За кримських татар, арештованих під час облави минулого тижня, вступилися правозахисники авторитетної організації Human Rights Watch. Вимагають від Росії негайно звільнити всіх активістів і допустити до них адвокатів. 20 кримських татар схопили на окупованому півострові, ще 3 в російському Ростові. Усіх звинувачують у співпраці з організацією Хізбут Тахрір, яку окупанти вважають терористичною. На своєму сайті правозахисники написали, це посилення тиску на кримських татар, що виступають проти анексії Криму. Масштабні арешти в Криму націлені на те, щоб політично активні кримські татари стали терористами. Це такий спосіб змусити їх замовкнути. З Криму до Ростова-на-Дону виїхала група небайдужих, аби передати незаконно загратованим кримським татарам речі першої необхідності та харчі. Вже передали пакети 9 з 23 заарештованих.